міським головою, там, секретарем на свята. Новий рік, там, День Незалежності, ну, в принципі, все. Тобто там є частина якась борда, яку ми виплачували, частина, ті, що ми хотіли викупити, частина ми виплачували. Але десь 90% це не скажемо. Тобто ви все-таки вже, ну, маєте намір балотуватися і бронюєте? Я маю намір. Ну, тобто я не скажу, що я буду балотуватися, тому що це буде рішення команди, а я з великої країни сьогодні. Але якщо будете від удару, не від рідного? Тобто? Немає рішення. Тому що немає цього рішення, можливо, я буду від удару, можливо, самовисування. Рідного дому не буде, бо це буде або самовисування, або...